Сьогодні Великогаївський вертеп 2016 з віншуваннями побував на сході країни. З подробицями телефоном один із організаторів дійства Іван Сута. Великогаївський вертеп, який не так і називається, Великогаївський вертеп 2016, в даний час повертається з населеного пункту Гранітне, який є в зоні М Маріуполь. Великогаївський вертеп має в своєму складі 21 учасника-виконавця. Сам по своїй суті він є класичним, але модернізованим. Головну роль, якому тут червоною ниткою проходить сучасний воїн-боєць, кібер правого сектора добровольчого корпусу. Зустрічають нас добре, чудово, відмінно і солдати, і населення. Побували ми під враженнями в кількох місцях, де в військових частинах зараз в школі виступали перед маленькими дітьми, перед вчителями. Бачимо, що як люди сприймають Україну, одна Україна соборна, а наша мета була донести до тих людей, які тут на передовій, що вони не одні, що соборність в нас в крові, в нашу. Ми про них пам'ятаємо, донести частину нашої культури, і щоб чудово розуміли бійці, що вони захищають не тільки територію, але й нашу історію, нашу духовність, яка є виражена в власне цьому вертепі.